Вони схвильовані перед новим етапом у житті та вже сумують за вчителями. Це випускники франківських шкіл, які востаннє вишукувалися на лінійці. Зокрема, 11-класники 15-ї школи на урочистості прийшли по-особливому. На них жодної стрічки. Вважають, що це чужа російська традиція. Тому хлопці одягли вишиванки, а дівчата – вінки. Це символ ніжності, дівочності і простоти. До речі, їх плели власноруч. Ми зібралися, поїхали з класним керівником до лісу, зібрали барвінок і напередодні сплали віночки всім. І зробили ще синьо-жовті квіточки. Теж символи. 11-класники зізнаються, зараз радісно, але вже увечері будуть сльози. Здолає ностальгія за часом, проведеним за шкільними партами. Втім, сумувати доведеться недовго, адже попереду ще ЗНО. Ми чекаємо моменту, коли ми будемо поступати вже. Ми ще здаємо екзамени по минулих років. Діти здавали набагато швидше. Ми трошки перевчуті, трохи страх, перелік трошки. Загалом останні дзвоники пролунали у 40 навчальних закладах міста. Не обійшлося і без подарунків. Зокрема, представники міськради вручили випускникам обіцяні квитки на оглядовий майданчик ратуші. Не залишили поза увагою інших учнів. Передали більшості школам сертифікати на 10 тисяч гривень. Ці гроші підуть на закупівлю комп'ютерної техніки. Зараз ведеться чимала робота на розбудову шкіл, на розбудову інфраструктури освітніх закладів. Так. Тому свято останнього дзвоника є дуже важливим. І в цьому році також під час літнього періоду буде проведено в чималій кількості шкіл, дошкільних закладів, багато робіт по здійсненню ремонтних робіт, по будівництву нових корпусів. Щодо підсумків, то перемогу цьогорічному навчальному році було вдосталь. Найбільше освітяни пишаються успіхами самих учнів. Що стосується роботи дітей, учнів, то у нас цього року більше перемог на олімпіадах всеукраїнського рівня. Це є прогрес відчутний, і це не може не радувати. У нас значно збільшилося фінансування шкільних потреб. Це теж величезний плюс. І ми будемо, скажімо, поступово, бо всього зразу не зробиш, але поступово будемо покращувати матеріально-технічну базу шкіл усіх. До речі, цього року у Івано-Франківську 11 класи закінчили 1157 учнів. Це на майже 200 школярів більше, ніж торік. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.